прямо на оцей вхід такий. Ну і, мабуть, тут вихідні є. Зараз всі лише починають відкриватися. Зараз десь годин, мабуть, 12. І, звичайно, ще хто на роботі, хто в школі. А от уже після 2-3 годин всі повідкриваються. І можна буде прийти сюди, діткам поскакати, хто хоче ось. Там розкладені подушки для сидіння, продають якусь там кукурузу, щось продають. Я чую, якраз люди пішли, кажуть, от добре, зелена зона і така. Я думаю, що дозволяють отим ставити, мабуть, і продавати, вони, мабуть, і опікуються тою травичкою, тою зеленою зоною. І тому. Так, що у нас з батутом? Значить, батут 10 хвилин 50 гривень, 20 хвилин 90 гривень, 30 хвилин 110 гривень, оплата в вікні. Так що я б, звичайно, пішла б, якби хтось зі мною був, і поскакала б 10 хвилин. В слідуючий раз. Корм коштує для... Ось продають корм, ціна його 25 гривень. Так, дякую, Ліка, що ви написали. Звичайно, для відпочинку дуже чудове місце. І ось, будь ласка, гуси вже нас зустрічають, тому що вони думають, що ми їм щось вже і принесемо. І не лише нас, вони йдуть до всіх. Іде, випрошує. Він пішов випрошувати. А, це не він, це вона. Це гуска. Хочу показати вам. Ось ми війшли, ось такий вхід. Такий вхід. Така погода сьогодні чудова. І тут зразу на вході продають корм. Слідуючі йдуть. Хто це тобі викрутив? Хто тобі викрутив твоє крило? І ще один друг нас чи подружка зустріла. Всі вони тут. Всі вони чекають, що ми зараз їм щось дамо. Обов'язково. Так, ви такі закормлені? Ви не б'єтесь, ні? Ні, каш. Ні. Не б'єшся? Ой, смотрите, сколько их там много. Не тушь. Что, форма? Форма? Да, они на нас как бы купили, они как обступили нас. Мы сразу весь высыпали. А вони, мабуть, знають, вони зустрічають зразу. Вони всі зустрічають, ви красавці. То тебе й погладить можна? Можна погладить тебе? Іди сюди. Ой, го-го-го. Го-го-го-го-го. Пасець. Розказуй. Ви хочете корма? Розказуй. Можна купити? Можна. Га-га-га-га. Ну, пішли далі. Ідемо далі. Так, ми потім купимо. Не хочемо зараз на це гаяти час. Ми купимо